В Україні 12-та. Це час новини. Далі проаналізуємо першу половину дня. Колишній розвідник Роман Червінський вийшов з ізолятора Кропивницької вже на шляху до столиці. Полковник Служби безпеки України відтепер перебуває під домашнім арештом. Запобіжний захід йому ще у понеділок змінила апеляція. Момент виходу на волю Романа Червінського бачив наш кореспондент Олександр Карамушка. Він на зв'язку з Кропивницького. Олександре, вихід з ізолятора ще не означає припинення кримінального провадження проти Романа Червінського. Що далі запланували в цьому судовому процесі? Так, екс-розвідник все-таки на свободі. Багато очікувань українців перетворилися саме в реальність. Роман Червінський вийшов з цієї будівлі, що позаду мене, із СІЗО міста Кропивницького. Взагалі різні були слова людей, ми опитували їх, вони деякі взагалі не вірили, що це станеться, але в прямому сенсі слова зі сльозами на очах з радістю люди зустрічали Романа Червінського. Роман Червінський дякував за підтримку, за те, він розказував, якщо б не байдужі українці, а також його сторона захисту, цього б не сталося. І він, звісно, сказав, що буде боротися до кінця за себе і за Україну. І далі його коментар подивитись наживо. Я дві революції пережив в рядах СБУ. Я їх бачив збоку, з середини, як конвульсує сама система держави, система, як вона відганяє своїх людей від себе. Тому я не хочу, щоб таке далі повторювалося. Краще давайте ось таким чином мирно доказувати владі, що вона помилилася. Вона має нам дякувати за те, що ми говоримо правду в очі, тому що це демократичний світ. Саме суспільство, воно розумніше за нашу владу, набагато дивиться вперед, тому що наше суспільство, ви прості люди, ви турбуєтесь за свій завтрашній день. Ви хочете жити завтра, ваші діти мають жити. А владі все одно, тому що вони сьогодні думають тільки про те, залишитись при владі. Привітав Романа Червінського і п'ятий президент України Петро Порошенко. Саме він зателефонував, і дистанційно по мобільному зв'язку вони спілкувалися між собою. Він відзначив мужність та незламність характеру екс-розвідника. Тож далі послухайте їх розмову. Петро Олексійович, дуже дякую вам. Я, знаєте, споріднена душа відчувається на дистанції. Не потрібно слів. Просто є дії, які показують самі за себе. Тому, знаєте, поки є я один, є ви, є Михайло, є Софія, є Володимир Ар'єв, є такі люди, я вірю, що Україна непереможна. Ми не дали їм реалізувати їх сценарій, і я хочу сказати, що ти великий молодець. Петро Порошенко саме вніс заставу за Романа Червінського в 9 мільйонів гривень. І він реалізував, звісно, рішення Кропивницького апеляційного суду. Нагадаю, що 15 липня апеляційна інстанція прийняла, все ж таки ухвалила прохання прокурорів, прохання адвокатів Романа Червінського про відміну рішення суду першої інстанції щодо продовження терміну тримання під вартою для екс-розвідника. Тож апеляція постановила до 4 серпня мають внести суму в 9 мільйонів гривень, щоб Червінський вийшов на свободу. Це сталося 15 липня, то 16-го. На наступний день Петро Порошенко цю суму вніс. І вчора, за словами адвокатів, ми сьогодні спілкувалися і з Андрієм Йосиповим, він пояснював, що вони чекали, що ще вчора повинні екс-розвідника випустити на свободу, проте цього не сталося. Правоохоронці пояснювали їм, що то гроші не дійшли, то акт від казначейської служби його ще немає. Тож сьогодні, 17 липня, зранку всі активісти та адвокати Червінського зібралися біля апеляції, біля Кропивницького апеляційного суду і все-таки отримали цей акт. Акт від Державної казначейської служби, що гроші надійшли. І всі поїхали, звісно, до цієї будівлі в СІЗО. Люди, як я вже казав, вони деякі песимістично на це дивилися, адже рішення, які приймала Феміда більше року, казала про те, що, можливо, сьогодні Червінського не випустять. Про це казали і адвокати, що можуть начебто навіть вже виписати акт підозри і, звісно, залишити Червінського за ґратами. Про це казала і Ольга Червінська, вона боялася за свого чоловіка, адже на подвір'ї біля СІЗО було дуже багато правоохоронців. Далі послухайте слова Ольги Червінської. Тут три конвойні машини. Щоб ви розуміли, я тут дуже часто приїжджаю.
Тут, крім УАЗика такого радянського, желізного, ніколи нічого не приїжджає. І то один, і колись. І ви скажете, що це ну, випадковість? Це випадковість, що вчора проплата зайшла, але вони не могли ну, надати нам довідку по тих чи інших причинах. Це випадковість, що вчора почалася інформаційна атака. Ну, для чогось це ж не робиться, це ж не просто так. Але люди вірили, вони кричали «Свобода Роману Червінському», «Воля екс-розвіднику» і таки це сталося. Тож, Роман Червінський вийшов за заставу в 9 мільйонів гривень саме на «Свободу». І далі Андрій Йосипов, знову таки, він пояснив нам, медійникам, що ж суд взагалі хоче від Романа надалі, що повинен Роман діяти, аби не порушувати правила Феміди саме на свободі. Андрій Йосипов далі. Перед нами дуже багато ще доводити вже невинуватість пана Романа. Ухвалою суду покладено обов'язок не відлучатися з населеного пункту, утриматися від спілкування з потерпілими свідками у кримінальному провадженні. Є ризик провокації. Прокурор може сказати любого, хто з ким спілкується Роман, що це може виступати свідком у кримінальному провадженні. Здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон і все, власне. Як мені тільки що стало відомо, буквально декілька хвилин перед, звісно, цим включенням, прокурори, сторона обвинувачення, подали клопотання знову до суду, аби запобіжний захід Роману Червінському змінили. Тож будемо очікувати на нові судові процеси. Я нагадаю, що Кіровоградський районний суд, він зараз проходить у закритому форматі і засідання його відбудеться 24 липня. Щодо апеляції, адвокати Червінського кажуть, що будуть також апелювати, аби цю справу довести до кінця. Роман Червінський, нагадаю, він саме обвинувачений вже у перевищенні державних своїх обов'язків, начебто він передав координати аеродрому Канатове, що на Кіровоградщині, ворогу. Тож йому, за словами правоохоронців, чомусь загрожує 12 років позбавлення волі. А як буде далі, ми будемо вас інформувати. Тож долучайтесь до наших новин, до наших прямих ефірів. Я передаю у студію слово. Олександр Карамушка був наживо із Кропивницького. 4 розвідувальних безпілотники знищили на півдні України протягом минулої доби. Зокрема, 3 «Орлани-10» і 1 «Зала». Як повідомляє повітряне командування «Південь», росіяни атакували балістичними ракетами Херсонщину і Одещину. Пуски були з тимчасово окупованого Криму. Попередньо застосовували ракети типу «Іскандер-М». З авіації вдарили керованими авіаційними бомбами по Херсонщині. Сили оборони завдали 9 ударів по районах зосередження особового складу і техніки росіян. Як повідомляє Генеральний штаб, вдалося уразити пункт управління безпілотниками і зенітний ракетний комплекс «Бук». Наші воїни відбили більше сотні ворожих атак протягом минулої доби. На Харківщині відбулося 7 бойових зіткнень поблизу Глибокого і Вовчанська. Ворог здійснив 9 штурмів на Куп'янщині, Бірясеньківки, Андріївки, Піщаного, Берестового та Степової Новоселівки. Не вщухав вогонь на Лиманському, Сіверському, Краматорському та Донецькому відтинках фронту. Російські війська за підтримки авіації 24 рази атакували наші підрозділи на Покровському напрямку. Найбільша концентрація ворога була поблизу Новоселівки, Новоолександрівки, точніше. Також ворог намагався прорвати нашу оборону на Курахівському відтинку фронту. Там відбулося понад 20 боїв. Більш як 562 тисячі окупантів позапланово повернулися додому. За повідомленням Генерального штабу, минулої доби відмінусували 1100 кремлівських вояків. Наші захисники спопалили 11 російських танків і також 9 ворожих бойових броньованих машин. Не стрілятимуть більше по українських містах і селах 40 артилерійських систем і ще одна реактивна система залпового вогню, а також і засіб протиповітряної оборони Росії. До своїх цілей не долетіли 30 безпілотників, більше не заведуть свої двигуни 60 автомобілів і цистерн супротивника, а також 9 одиниць спецтехніки.
Німеччина виділяє 10 мільйонів євро на відновлення Охмеддиту. Про це повідомила чільниця Міністерства економічного співробітництва. Ці гроші і кошти від інших спонсорів і донорів використають для відновлення лікарні та її підготовки до зими. Зокрема, зроблять фасад, приміщення і комунікації. Глава відомства наголосила, що знищення росіянами дитячої лікарні свідчить про безжальне і негуманне ведення війни. Тому Німеччина запропонувала українському уряду підтримку, щоб діти щонайшвидше могли отримати необхідне лікування. Напередодні на реконструкцію Охмеддиту 1 мільйон євро переказала Литва. Також відновити дитячу лікарню допоможе Європейський Союз. Замах на Дональда Трампа готував Іран. Принаймні про це повідомляє телеканал CNN з посиланням на американську розвідку. Джерела стверджують, що Томас Меттью Крукс, який стріляв екс-президента, не пов'язаний з цим планом, але у спецслужб були такі дані ще до суботнього мітингу. Через це заходи безпеки тоді посилили. Ба більше, американські таємні служби не раз застерігали команду Трампа, але ці попередження проігнорували. Раніше Тегран обіцяв помститися за вбивство американського військового, американським військовим і їхнього командувача Касема Сулеймані. Це трапилося 2020 року під час спецоперації і за наказом Трампа. Жодна дискусія про Україну не може відбуватися без України. Глава Ради ЄС Шарль Мішель відповів Віктору Орбану на його листа. Угорський прем'єр, зокрема, пропонував відновити дипломатичні відносини з Росією. Зробив це після свого так званого мирного турне до Києва, Москви і Пекіну. А також ще й зустрівся з Дональдом Трампом. У своїй відповіді Шарль Мішель зазначив, що ЄС підтверджує непохитну підтримку Києва. І прямий шлях до миру – це виведення російських військ з України, повага до територіальної цілісності і статуту ООН. Наголосив, що Будапешту не було мандату на переговори із сторонами від імені Євросоюзу. Він йшов на пролом у гарячі точки фронту і впродовж 10 років російсько-української війни виконував надскладні бойові завдання. Лідер добровольців ОУН і громадський діяч Микола Хоханівський жив однією метою – майбутньою перемогою України. Героїчно загинув на Харківщині. Йому назавжди залишилося 53. Та ці роки дуже добре вкарбувалися в пам'ять побратимів, адже завдяки його запальному характеру і хоробрості він здобув чимало перемог. З Миколою Хоханівським попрощалися у Києві. Репортаж Лідії Середюк. Ця війна не зараз почалася. Ця війна триває останні 300-350 років, а саме війна з Москвою. І вона не закінчиться от на якомусь етапі перемир'я. Вона буде тривати, і якщо зараз ми її не виграємо, в цих окопах будуть наші діти. І якщо вони не виграють, в цих окопах будуть діти наших дітей. Ці слова Микола Коханівський на позивний «Буревій» озвучив у 2014-му на Донеччині. Втім, його боротьба за вільну Україну розпочалася задовго до російського вторгнення. Він завжди був ініціатором нових проєктів, наприклад, нового правозахисного проєкту «Комітет визволення політв'язнів», який був у 2011 році саме був актуальний, тому що при злочинному режимі Віктора Януковича саме це турбувало усіх громадських активістів, саме правого спектру нас закривали, переслідували. Відповідно, ми створили разом з другом Буревієм саме комітет визволення політв'язнів. Пізніше також почався Майдан. Друг Буревій став сотником нашої першої київської сотні ОУН імені Євгена Коновальця. Тобто ми захищали ідеали національної революції. Після Майдану Буревій очолив добровольчий батальйон ОУН і вже зі зброєю вирушив на схід України. Пройшов бої у районі Пісків, за Савур-Могилу, брав участь в обороні Донецького аеропорту. Запам'ятався великою рішучістю, щирістю, надійністю та палкою любов'ю до своєї батьківщини. В душі настільки в нього це все горіло, це був такий от, дикий такий самородок, розумієте? Не обтесаний алмаз, не обтесаний. І обтесатися він міг тільки сам, і його ніхто не міг обтесати. Це такий кармелюк такий був, розумієте? От камінюку в руки і в банк запустити в російський. Це в цьому весь Микола. У біографії Коханівського є не лише військові здобутки, а й гучні кримінальні справи. У 2016-му його судили через погром російських банків. На річницю початку Революції Гідності він організував акцію, після якої учасники
учасники закидали камінням будівлю Сбербанку Росії. А у 2009-му Коханівський розбив ніс пам'ятнику Леніну. Він йшов на пролом, так, буревій, не просто так його назвали. Він дуже прямолінійна людина, і це правильно. Бо ми страждаємо з вами, знаєте, за що? Незручно, не буду казати. Та може воно саме якось пройде, а в нього цього не було. Він що думав, та й говорив. За це його дуже не любила. Влади, багато людей, знаєте, всі, хто говорить правду, у нас не люблять. На початку повномасштабного вторгнення Коханівський та побратими об'єдналися у добровольче формування територіальної громади та були на захисті Києва. Після чоловіки пішли служити до різних бригад ЗСУ. Коханівський був на Бахмутському напрямку та в Запорізькій області. 10 червня загинув у жорстоких боях на Харківщині. Лише нещодавно побратимам вдалося забрати тіло воїна, щоб гідно з ним попрощатися. Похоронний кортеж зустрічають у Михайлівському соборі Києва. Дружина Буревія пригадує його жагу до перемоги та останні настанови – боротися попри все. Боровся за волю України так, як він міг, тому що він не міг не піти на цю війну, він не міг не воювати за цю державу. Тобто він міг, вмів і командиром, він міг і рядовим. Він мріяв загинути саме на бою. Він завжди казав, що я не бачу навіть свого кінця інакшого, ніж загинути за волю України. Бо інакше це буде для мене неприйнятно. Бо він нам заповідав. Боротися, наскільки вистачає наша рука, наскільки ми можемо, наскільки ми боліємо, наскільки ми прагнемо. Після панахиди рідні, побратими, товариші та знайомі попрощалися з Буревієм на Майдані Незалежності. Там, де з десяток років тому вони разом відстоювали європейське майбутнє нашої країни та звільнення від російського ярма. Тіло бійця проводжають піснею-символом полеглих героїв. Миколі Коханівському, другу Буревію, тричі! Слава! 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 Вічна пам'ять! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Буревія поховали на алеї героїв лісового кладовища. Лідія Середюк, Микола Довгий, 5 канал. Україну накрила африканська спека. Упродовж липня по всій території країни фіксують рекордні температури. Синоптики поки що не кажуть, коли прийде довгоочікувана прохолода. А медики тим часом просять українців уникати тривалих прогулянок просто неба, щоб не було перегріву або сонячного удару. Які найдієвіші способи порятунку від спеки, з'ясував Володимир Іванченко. Ртутний стовпчик мало не сягає позначки 40 градусів. І це не екваторіальний кліматичний пояс, а Україна. Від початку липня в країні зареєстровано кілька температурних рекордів і щодня встановлюються нові. В день повітря прогрівається майже до 4 десятків градусів, та й вночі температура нижче плюс 20 не падає. Через аномальні показники повітря здається розпеченим. І все це спричинили гарячі повітряні потоки, які принесли вітри з півночі Африки, пояснюють синоптики. Температури липня цього року перевищують середнє багаторічні значення на 3-6 градусів, в окремі дні на 8-10 градусів. Тому, звісно, ми можемо казати, що наразі спостерігаються аномальні високі температури повітря. Ігнорувати шалену спеку надто дітям небезпечно, інакше вона може зашкодити, застерігають медики. З 10 ранку до 4 вечора краще не виходити на сонце, бо є ризик зазнати теплового удару. Він веде до перегріву внутрішніх органів, до непритомності, до втрати свідомості, до зниження працездатності і навіть інколи може призвести до смерті, тобто до трагічного наслідку. Не слід забувати також про зневоднення організму, тому що зневоднення організму приводить до того, що серце починає працювати швидше, судини мозку звужуються і це також може привести до втрати свідомості, до напруженості організму.
Раптова втома після прогулянки на сонці, нудота, висипання на шкірі, жар або втрата свідомості – це перші прояви теплового удару. Лікарі наголошують, якщо помітили в себе чи близьких бодай один із симптомів, не зволікайте і надайте медичну допомогу. Людину чи дитину вивести із прямих сонячних променів у тінь, дати напитися прохолодної води маленькими ковтками, а також змочену чи серветку, чи полотенце прикласти до чола і до потилиці, витерти зволоженою прохолодною водою відкриті ділянки тіла. Це перша допомога при перегріві організму. Від перегріву організм врятує декілька простих порад. У спекотну погоду не завадить перебрати гардероб. Від чорних речей тимчасово відмовитися, вони притягують сонячні промені. Коли йдете у справах, прихопіть з собою парасолю та сонцезахисні окуляри. Любителям засмаги не слід забувати про захисний крем, а жінкам наносити менше косметики у спеку. Також у жодному разі не можна залишати дітей і тварин у прогрітому авто самих. Перечекати спеку краще в затінку або в іншому прохолодному місці. Українці мають власні способи порятунку від спеки. Мабуть, найкраще – це їхати на природу, на дачу, до річки. Ото саме-саме-саме для здоров'я те, що треба. І обов'язково так, щоб була тінь, не на сонці. І все добре. Холодний душ. Також більше 5 разів на день нормально. Обнадійливих прогнозів синоптики поки не роблять. Кажуть, найближчими днями в Україні пануватиме спека. Збережеться така суха погода з температурами повітря до 38 градусів день та нічними 20-25. Тож, поки не прийшло похолодання, лікарі закликають не нехтувати власним здоров'ям, пити побільше води і будувати плани на день, враховуючи погодні умови. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Вижив, бо його врятувало її кохання. Військовослужбовець Одеси пораненим вибрався самотужки з-під обстрілу. Захисник, пригадує, повз і непритомнів, але врятувався, бо обіцяв своїй коханні вижити. Після численних операцій військовий готується до складного протезування. Про історію закоханих і силу кохання, яке рятує життя, розповість Аліна Оганесова. Анатолій – український військовослужбовець. З Анастасією вони разом уже майже 2 роки. Познайомились в інтернеті під час повномасштабної війни. Хлопець зізнається, Настя сподобалась одразу, тож довго не вагався. Я сказав перший, я тебе люблю, ми будемо разом. Якось так, хочеш, не хочеш, так хочеш, не хочеш, але буде так. Це несподівано для мене було, аби за такий короткий проміжок часу мені людина така каже. Звичайно, було дуже приємно, несподівано. І потім я зрозуміла, що дійсно, що це з цією людиною мені комфортно. До лютого 2022-го Анатолій разом із батьком займався вантажними перевезеннями. Хлопцеві було лише 19, але на початку повномасштабного вторгнення без вагань доєднався до лав тероборони. Служив в Одесі і влітку познайомився з Анастасією. Дівчина навчалась в університеті, вона – вчителька англійської мови. І коли в жовтні захисника перевели на запорізький напрямок, кохана стала йому підтримкою. Я розуміла, що йому набагато важче зараз там, ніж нам тут. Коли виходив він на зв'язок, звичайно, одразу я питала, чи все в тебе добре, чи нічого в тебе не болить і так далі. Торік у січні Анатолій був поранений. Почався мінометний обстріл. Біля мене за кілька метрів упала міна. Виходить, було поранення у ліву ногу, сліпе попадання в колінну чашечку і перелом стегнової кістки. Мені одразу побратими мої наклали турнікет. Обстріл не припинявся. Один із побратимів Анатолія загинув, інший пішов по допомогу. Але згодом поранений вирішив не чекати і спробувати вибратись самостійно. Я повз дуже довго, втрачав багато разів свідомість, втратив дуже багато крові. У цей момент, коли повз, на мене працював ворожий дрон. Скидав на мене скиди, воги, гранати скидав. Слава Богу, що нічого не зачепило. Я дістався до того бліндажу, де хлопці мали бути. Там нікого. Все розкидано. Я лежав, у мене вже були галюцинації. Пригадує, вижив, бо обіцяв коханій повернутись живим. Її кохання стало цією соломинкою, за яку він схопився у найважчий момент життя. Я обіцяв, що повернусь. Я сказав, що буду вдома. Немає сенсу переживати. І вірив у це. Він пообіцяв, я повернуся. Коли це все сталося, 15 січня, я телефоную. Мені дійсно щось ось усередині відчула, що хочу зателефонувати. Почути його голос, що спитати все добре.
Хлопця вдалося евакуювати. Нині він готується до складного протезування. Пара відкрила збір. Уже зібрали частину грошей. Водночас на весь період лікування та реабілітації необхідно практично 3 мільйони гривень. Зроблений мене на сьогоднішній етап, перший етап з двох остеоінтеграції. Це тобто, вживлення протеза в кістку. І дуже дорога операція. Ми збираємо кошти не тільки на операцію, на протести, на реабілітацію. На сьогоднішній день з 3 мільйонів ми забрали тільки 295 тисяч гривень. Молода пара має багато планів на спільне майбутнє. Та найголовніше – поставити Анатолія на ноги. Також мріють про нашу перемогу. Я вірю в перемогу України. Тільки з допомогою нас ми це робимо. І ніяк і інакше. Нас ми захищаємо свою країну, батьківщину, батьків, дітей своїх улюблених, захищаємо свою землю, тобто, по якій ми ходимо. Нам не потрібно, щоб якісь іроди ходили. Тобто, у них там є своя болота, хай там сидять. Закохані сподіваються на допомогу всіх небайдужих, адже дуже хочуть, щоб Анатолій без милиць повів Настю до шлюбу. Анатолій мені зробив пропозицію, його мріється, звичайно, коли йому вже, в нього буде вже протез, і дійти до РАКСу саме на, не на милицях, а на новому. Любов побідить все. Нині Анатолій готується до операцій у Києві. Пара багато пережила разом, тож дуже вірять, що головна їхня мрія здійсниться. І Анатолій винесе свою кохану зрадцю, йдучи ногами. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Ставимо крапку цьому випуску. Наступний випуск дивіться вже о 13:00. Не пропустіть.